Доброго дня, друзі. Сьогодні хочу вам показати, як інструмент, який дозволяє швидко збільшувати і зменшувати виділення за допомогою вашого колеса миші. Тобто ви нажимаєте Shift і колесо миші вверх, і виділення збільшується вниз, виділення зменшується. Також це працює, не знаю, мені здається, тільки в мода. Тут є стандартна функція. Ти нажимаєш один полігон, другий полігон, кнопка вверх, і воно якби тобі кожен другий виділяє так само. Так само це працює отак от через два. Ну і це одна з таких штук, за які я люблю мода. Так от, ну все одно, тобі треба праву руку відривати від мишки і переносити її на клавіатуру, щоб нажати цю кнопку вверх. Так, замість цього я можу нажати кнопку, зажати Ctrl і скролити вверх, і так само нарощувати, от, виділяти далі через два полігона. І так само відкатуватися назад. Потім це працює також з еджами, з чим завгодно. Тобто це, скоріш за все, це тільки в моду буде працювати. Так от, потім можна отак от зробити, так? Допустимо, ми виділили кожну дву, кожен другий. Тепер зажимаємо Alt-Shift і скролимо вверх, і виділяється, збільшується виділення цієї лупа, так? Прикольна штука. Ну і в принципі це все. Це працює в 3D Max, Rizom UV і всяке таке. Я зараз інструкцію покажу, як це працює. Так от, у нас є оцей скрипт Edge Row Expand Contract PL, і ми його вставляємо в Scripts, папку Scripts. Також можна її знайти тут. Systems, System, Open User Scripts Folder. І що? А, ну його мені якраз виділ відкрило, так? Це він є. От його сюди вставляємо. У мене він отам лежить, в цій папці. Це скрипт Seneca. Потім треба Grow Shrink CFG, це config файл. Ми його вставляємо в папку configs сюди. Так. Також він тут можна знайти. Open User Configs Folder. Ось воно мене сюди направляє. Configs. Ну і що? І цей Grow Shrink AHK. Коротше, на нього треба нажати два рази, або Run Script, або Run as Administrator. Коротше, щоб цей скрипт запускався на початку разом з системою, то можна, коротше, його вставити в цю папку. Нажимаємо Windows плюс R, Shell Startup, і вставляємо сюди, і він буде запускатися разом з системою. Ну таке. І що ще? В принципі, все. От покажу, як воно тут виглядає. Тобто, якщо ви користуєтеся майкою, думаю, треба буде додати сюди майку, то, коротше, дуплікуєте оце все. Так. І там вставляєте це сайт AutoHotkey. Там буде в описі посилання на цю програмку. Ось тут нажимаєте Windows Spy. І, коротше, виділяєте оце, AHK-EXE, так, і вставляєте замість цього. І воно буде працювати в вашій програмці. Ми, звичайно, не хочемо, щоб це працювало в якійсь іншій програмі, ніж 3D-програма, тому що це якраз от воно, оця штука, вона тільки дозволяється робити в
в активній програмі, яку ви зазначили. Оці ходки, вони будуть працювати тільки там. Ну і що? Можете додати MyExe, там, Houdini.exe. Не знаю, можливо, якраз це просто назва файлу. Ну, треба буде перевірити. Якщо так, то навіть не треба скачувати нічого. Що тут? Коротше, оце. Коротше, в мода найбільше оцих хоткеїв. В інших програмах стільки не треба, бо, скоріш за все, таких функцій немає. Оце Ctrl Wheel Up. Оця кнопка оце, це Ctrl, так? Це якби для цього, так? Оце Alt Shift. Оце знак оклику, це Alt плюс це Shift, так? Таке кодування в AutoHotKey. Wheel Up, Wheel Down. Це для оцього, так? Тобто можете теж назначити для своїх програм і, коротше, вставити. Оце вставити все, так? І воно буде працювати. Я не хотів вставляти, щоб потім не було гемору. Можливо, якісь проблеми будуть, якщо, типу, немає цих хоткеїв, немає цих функцій, але ви використовуєте це для чогось іншого. Ну, коротше, щоб не було путаниці. Ну що ж, дякую вам. Підписуйтесь на канал. На каналі буде ще більше таких корисних інструментів. В основному для моду, але деколи теж для інших програм. Донатьте на Gumroad'і. Це дуже важливо для мене. І бережіть себе. І будьте ефективними. Бувайте!